Стало відомо про загибель героя з Волині 42-річного Романа Шворика. Житель села Вербичне Торійської громади віддав життя у боротьбі за Україну. До війська чоловік був мобілізований 2 березня 2022 року. Воював у складі 110-ї окремої механізованої бригади імені генерала Хожунжого Марка Безручка. З 15 жовтня 2023 року Роман вважався безвісти зниклим. Не хотілося вірити, що ще один наш захисник став у стрій Небесного легіону. Надія жевріла. Проте, за свідченнями очевидців, суд визнав солдата Романа Шворика загиблим, на підставі чого днями було видане свідоцтво про смерть.